Два останні дні поточного тижня спеціалізована вчена рада, яку очолює професор Аліна Збруєва, вельми плідно працювала, прийнявши захист 4 кандидатських дисертацій. Ця спеціалізована вчена рада найстарша в педагогічному університеті, їй вже понад 10 років. Але якщо дві попередні каденції спецрада Д55-053-01 була у статусі кандидатської, то останні 2 роки, підвищивши свій науковий статус, спадкоємно приймає захист як кандидатських, так і докторських дисертацій за 3 спеціальностями – загальна педагогіка та історія педагогіки, теорія та методика музичної освіти і теорія та методика професійної освіти. Серед 4 здобувачів, які представили на її розгляд свої дисертаційні дослідження, 2 громадян Китайської Народної Республіки, представники Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Теми їхніх дисертацій – методика формування комунікативної культури майбутніх учителів музичного мистецтва в процесі диригентсько-хорового навчання, також методика формування цілісного уявлення про музичний твір у майбутніх учителів музики. Світлана Міхно Сумського державного університету заглибилася у проблему формування пізнавально-творчої самостійності майбутніх вчителів іноземної мови у процесі вивчення педагогічних дисциплін. А Світлана Клочко з обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, її захист ви якраз і бачите, досліджувала розвиток жіночої гімназійної освіти північного сходу України у другій половині 19-го на початку 20-го століття. Наукові керівники і офіційні опоненти усіх здобувачів, вказавши на плюси і мінуси робіт, відзначили актуальність представлених досліджень, їхню наукову новизну, практичну значущість навіть тих дисертацій, які на перший поверхневий погляд є суто теоретичними. Було чимало запитань від членів спеціалізованої вченої ради з високими науковими ступенями і вченими званнями, відповіді здобувачів на які допомогли авторитетним науковцям переконатися у тому, що усі 4 з усією відповідальністю попрацювали над своїми дисертаціями, виконаними з дотриманням усіх необхідних вимог щодо захисту кандидатських дисертацій. Тож, з легкої руки спецради Д55-053-01 Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка на 4 особи збільшилася кількість кандидатів наук у 3 освітніх установах України. Всі фахівці, всі молоді науковці проявили себе як люди, які добре знають свій фах, які прекрасно розбираються у своєму науковому дослідженні, і тому вони дійсно заслужили те, що отримали. А саме вони отримали наукове звання кандидата педагогічних наук. Наша робота в цьому році ще не завершується, оскільки у грудні ми ще матимемо можливість для зустрічі у нашій спеціалізованій раді і для захисту ще 4 досліджень молодих науковців у галузі теорії освіти. Тож, перед нами ще великий шлях роботи. І взагалі, в цьому навчальному році ми найбільш плідно працюватимемо. Ми працюватимемо ще до липня 2019 року, і, власне, щомісяця перед нами будуть роботи і долі молодих науковців, які хочуть увійти в наукове життя України, Європи. 7-й за ліком міжнародний форум з практики Європейського суду з прав людини відбувся у Львові, і участь у цьому заході взяла завідувач кафедри права та методики викладання правознавства, кандидат педагогічних наук, доцент Олена Іваній. Львівський форум відбувся у рамках проєкту «Гарантування дотримання прав людини при здійсненні правосуддя» координатора проєктів ОБСЄ в Україні спільно з Верховним судом за фінансові підтримки Міністерства міжнародних справ Канади. Форум слугує своєрідною платформою для широкого кола юристів-практиків, науковців та відомих фахівців у галузі захисту прав людини для професійного обговорення питань, пов'язаних із застосуванням практики Європейського суду з прав людини. Серед доповідачів – відомі правозахисники, науковці, судді, адвокати, у тому числі з Європейського суду з прав людини. На кількох сесіях обговорювалися проблеми неабсолютних прав та баланс інтересів, окремі аспекти права на справедливий суд та на історичний дискурс, шляхи вирішення проблем системного характеру при здійсненні правосуддя тощо.
З нагоди 5-ї річниці телевізійного проєкту «Ліга сміху» його засновники і організатори влаштували концертний тур українськими університетами кращих команд, які змагаються в чемпіонаті України з гумору. 5 років тому завдяки зусиллям студії «Квартал 95» і компанії «Drive Production» в Україні з'явився молодіжний рух, що єднає талановитих, креативних і артистичних людей з усіх регіонів країни. До проміжного ювілею був організований масштабний всеукраїнський тур кращих команд з 42-х, задіяних у проєкті «Ліга сміху», який почався 15 листопада в Київському політехнічному інституті імені Сікорського. Кияни, у свою чергу, передали естафету Сумському педагогічному університету, і це своєрідна висока оцінка того внеску, який сумські педагоги робили, роблять і робитимуть надалі до загальногумористичної скарбнички України. У всеукраїнському ювілейному турі «Ліги сміху» паралельно працюватимуть 5 груп, сформованих з кількох команд, які за 10 днів дадуть близько 90 концертів. До СумДПУ імені Макаренка минулого понеділка з концертом завітали гості з луганської збірної, команда «Стадіон Діброва» і земляки з Ніколь Кідман Сумського державного університету. Дотепні жарти, скетчі, розіграші і пародії лунали зі сцени. Учасники гумористичного концерту торкнулися політики і економіки, студентського побуту. Гості були добре обізнані у житті обласного центру, а відтак глядачі сприймали їх немов своїх. Оцінок не було. У якості членів журі виступили кілька сотень студентів педагогічного університету, які своїми оплесками нагороджували тих, кого неодноразово бачили з екранів своїх телевізорів. Немає сумніву у тому, що українська «Ліга сміху» весело житиме і наступні 5 років до свого 1-го десятиріччя. Мудреці і філософи стверджують, що сміх продовжує тривалість життя, тож запасу міцності у сумських майбутніх педагогів після цього концерту цілком вистачить до завершення літньої сесії. Завершить нашу сьогоднішню програму інформація про досягнення випускників і студентів педагогічного університету на спортивних аренах. Приємна звістка надійшла з лондонської штаб-квартири Книги рекордів Гіннеса, яка фіксує неймовірні досягнення, у тому числі і спортивні. Студент Інституту фізичної культури і педагогічного університету Артем Сіробаба, внесений до такого реєстру за результат у підтягуванні на поперечині, який він показав 21 липня, за хвилину підтягнувся 26 разів. Не поспішайте з висновками, зауважуючи, що я, мовляв, так теж можу. Ні, не можете, бо 19-річний юнак зробив це з вагою 60 фунтів, 27 кілограмів. Тим самим Сіробаба зробив екс-рекордсменом світу американця Рона Купера з його 23 підтягуваннями у липні 2016 року. На черзі гіннесівська ратифікація ще 2 подібних рекордів уродженця Краснопілля. За хвилину 34 підтягування з вагою 40 фунтів, трохи більше 18 кілограмів. Цей результат він показав 9 червня поточного року, перевершивши досягнення американця Адама Сандела 2017 року 32 рази і 17 разів з вагою 100 фунтів, 45,5 кілограмів за ту ж хвилину. Американець Стівен Прото сумує з приводу того, що він вже екс-рекордсмен. Одного кроку не дотяг до п'єдесталу пошани на молодіжному чемпіонаті світу з вільної боротьби в румунському Букурешті студент Інституту фізичної культури педагогічного університету, чемпіон Європи серед молоді Олексій Борута. Він програв на півфінал категорії 70 кілограмів натуралізованому словаку Теймуразу Салказанову 0-9 і поступився 2-9 японцю Джінтаро Матаямі у бронзовому фіналі. Випускник педуніверситету Олександр Колдовський, вага 125 кілограмів, виграв 2-1 кваліфікаційний поєдинок у білоруса Віталія Пясняка. З рахунком 3-0 здолав спротив турка Хусейна Мехмета Чевелека у сутичці 1/8 фіналу, після чого програв 2-5 чвертьфінальний поєдинок росіянину Саїду Гамітову. У четвер в Омані завершився традиційний 6-денний ультрамарафон, загальна довжина етапів якого становить 165 кілометрів. Впродовж 6 днів відчайдухи подолали дистанцію пустелею, і довжина етапів коливалася від 21 і до 44 кілометрів 5-го етапу. 6-й раз у своїй кар'єрі ультрамарафонця участь у Оман Десерт Маратон взяв випускник Інституту фізкультури педуніверситету Євген Глива. Нагадаю, у 2015 і 2016 роках він ставав срібним призером цих змагань, а минулого року показав 4-й результат.
Цього разу Євген показав 7-й результат на першому етапі, фінішував 5-м на другому і третьому етапах, був 4-м на наступному, після чого посідав 5-ті місця на 2-х заключних етапах Оман-Десерт-Маратон, лишившись 5-м у генеральній класифікації по завершенні змагань. Менш ніж за місяць, 11-15 грудня, у Об'єднаних Арабських Еміратах Глива має намір взяти участь у не менш екстремальному випробуванні подолати за 4 дні 270 кілометрів. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!